Те, що відбувається, такий спад громадської активності, це справді не сумно, це страшно. Бо якщо вдуматися, історія України – це взагалі такий безкінечний ланцюг зрад та втрачених можливостей. І ось два роки тому, коли загинула Небесна Сотня, здавалося, ну що може бути страшніше цієї жертви, що може бути святіше цієї жертви, як можна зганьбити цю жертву, як можна надягати вишиванки, співати сумних пісень, співати гімн по кожному приводу, через кожну хвилину кричати «Слава Україні! Героям слава!» і в той самий час звітувати бізнесмену з сумнівним минулим. І як можна дивитися на все це і нічого не робити? Це справді страшно.